Головне завдання для українців зараз – це зекономити на оплаті за тепло та електроенергію і водночас пережити зиму в теплій домівці. Виявляється, це не важко, потрібно лише розумно використовувати ресурси. В нас відношення сформувалося ще за часів Радянського Союзу, коли, в принципі, були дуже великі субсидії, на житлово-комунальні послуги. Ми сплачували дуже мало грошей за тепло, за воду і за світло. Тому все, що дається нам безкоштовно, приходить, абсолютно не цінується. І наразі ми вже зараз знаходимося в такій ситуації, коли мотивація до енергозбереження будуть тарифи. Тобто ми знаємо то ціни на за послуги, які ми будемо сплачувати, які зросли в 3, а то й більше разів. Днями в Тернополі провели тренінг, де розповіли, як можна зменшити витрати на комунальні послуги. В житловому секторі наразі в будинках наших втрачається до 70% тепла, наприклад. Тобто елементарні заходи термомодернізації будинків, встановлення систем ІТП, індивідуальних теплових пунктів і лічильників, воно допоможе економити до 40%. Спеціалісти у сфері енергозбереження радять розпочати із енергоаудиту і визначити, де найбільші втрати в будинку. Як правило, це неотеплені стіни, дах, підлога та вікна. Там вихід тепла часто величезний. Ми отримаємо повну картину і план дій, які необхідно на протязі певного періоду виконати для того, щоб зменшити саме в будівлі тепловтрати енергії, встановлення лічильників по всіх енергоресурсів. Тоді ми будемо розуміти, де ми, скільки ми витрачаємо енергії і на які самі потреби. Після цього необхідне встановлення і регулювання цих ресурсів, якщо ми говоримо про опалення, це встановлення теплових пунктів. Після цього необхідна термомодернізація будинку, і заміна відповідно вікон. Експерти радять отеплювати будинок повністю. Поквартирне отеплення руйнує цілісність конструкції фасаду. Не менш важливим є збереження тепла із середини. Зменшити тепловтрату бетонної підлоги допоможуть товсті килимові покриття. Важливо, щоб батареї були прочищені, а збільшити їхню тепловіддачу на 20% також, виявляється, неважко. Саме про це встановлення за радіаторного рефлектора, який відбиває тепло, яке виробляє, яке передає радіатор в приміщення. Відповідно, тепло не втрачається менше втрачається тепла через зовнішню стіну. Мешканцям багатоповерхівок радять об'єднуватися в ОСББ. Існує вже чимало державних програм часткової компенсації витрат на отеплення всього будинку. Діє така і в Тернополі.